Боїнг 737 авіакомпанії Ян Ейр у суботу близько півгодини парив у повітрі над Житомиром. Мешканцям міста, районів Польової, Мар'янівки та Київського шосе пощастило побачити на власні очі пасажирський лайнер. Користувачі соціальних мереж з балконів фотографували віражі авіалайнеру та обговорювали можливі причини його прильоту у Житомир. Сергій Сухомлин розповідає, це був перший технічний обліт житомирського литовища, який готується до відкриття. Многие житомиряне видели пролет Боинга 737 над городом Житомир, и часть житомирян подумала, что у нас наконец-то открылся аэропорт. Пока аэропорт не открылся, я думаю, что это приятное событие будет в ближайшее время. На данный момент компания Ян Эйр просто проверяла работу технических приборов по наведению, то есть работу взаимодействия самолета, аэродром и так далее. То есть это был технический облет, они проверяли работу аэродромного оборудования, и поэтому открытие, я думаю, в ближайшее время все-таки состоится. На сьогодні в Житомирському аеропорту закінчуються внутрішні ремонтні роботи. Залишилось провести у порядок територію та злітну смугу. Для цього всі передумови виконано, констатує Сергій Сухомлин. А 24 квітня міський аеродром отримав свідоцтво про реєстрацію, яке засвідчує, що його занесено до Державного реєстру аеродромів цивільної авіації України. Як раніше повідомлялось, спочатку з Житомира авіалайнери компанії Ян Ейр здійснюватимуть рейси територією України, а згодом після отримання відповідного сертифікату також міжнародні.